Зараз учениці Діловецької загальноосвітньої школи опановують нові для себе навички. Вони вчаться працювати на швейній машинці. На цьому уроку я навчилася шити на машинці пробні строчки. Мені дуже подобається цей предмет, тому що в нас дуже добра вчителька. Ми вчимося дуже багато, для себе пізнаємо. Ми недавно готували гарячі бутерброди, салат, борщ. Усі уроки трудового навчання проходять в шкільній майстерні. Це окрема будівля неподалік школи. Днями тут завершили перекриття нового даху. Це приміщення фактично існує із 60-х років. Воно монолітне, хороше, і нам було шкода, що воно має пустувати. І фактично дах, як ви бачите, поміняний, він протікав, а зараз з допомогою нашого народного депутата Василя Васильовича Петьовки, який посприяв нам у виділенні коштів і виділенні субвенції із Кабінету міністрів, ми зуміли перекрити це приміщення. Старий дах протікав, як наслідок мокли стіни та стеля. Зараз дощі майстерні вже не страшні. Наступний етап робіт – заміна вікон та дверей. Всього на ремонт шкільної майстерні було виділено 185 тисяч гривень. Все практично ми вже доробляємо. Думаю, протягом тижня то вже буде все закінчено. Дуже нам важлива допомога, бо в нас бюджет сільський дуже-дуже плачевний. А це село Білин. Відтепер як їздити центральною дорогою, так і ходити вздовж неї стане набагато безпечніше, переконані місцеві жителі. Кілька днів тому в урочищі Буків встановили нові вуличні ліхтарі. Лампочки, які були ту і були туди такі. А зараз, звісно, хорошо світить і все, то добре. Та на роботу йдуть рано люди, то добре. Не було видно, краще стало, що вже поставили світ. Файно ветко піде, файно вночі йде людина, ні? Веде, файно піде, це старий, це малий, це діти, вже такі щось є. Розпочати роботи з капітального ремонту вуличного освітлення вдалося завдяки державній субвенції. Ми отримали субвенцію від держави. Сума п'яти проєктів становить біля 250 тисяч. Це є співфінансування буде із Білинського сільського раду, тобто ми 10%, ну і субвенція державна 90%. Це дуже велика підтримка у сьогоднішній час, бо тому що ми не можемо собі дозволити самостійно встановити ці ліхтарі. Всього виготовили 5 проєктів по ремонту вуличного освітлення по 5 урочищах населеного пункту. Загалом планують встановити 58 нових ліхтарів. За словами голови села, вони будуть набагато економніші. Завершити капітальний ремонт вуличного освітлення планують у найближчі тижні. А це Великий Бичків. Тут за субвенційні кошти відремонтували 2 вулиці. Розчистили та підсипали узбіччя, прокопали стічні канави, уклали асфальтобетонною сумішчю дорогу, капітально відремонтували у Великому Бичкові вулицю Шевченка. Буквально до першого снігу підрядники встигли завершити роботи. А ще кілька місяців назад тут була ґрунтова дорога у суцільних ямах, як на сусідній вулиці. Дорога була погана, така як тепер, зробила нам дуже гарно. А це вулиця Богдана Хмельницького. Тут теж встигли до перших морозів прочистити стічні канави, підсипати узбіччя та укласти понад 800 метрів асфальтобетону. Одним словом, капітально відремонтували дорогу. У селищній раді кажуть, справді жителі цих вулиць неодноразово зверталися, аби відремонтували дорогу, але коштів не вистачало. Нам була виділена державна субвенція в сумі 707 тисяч 730 гривень на 2 об'єкти по асфальтуванню в нашому селищі. На вулицю Шевченка було 231 тисяча 765, на вулицю Богдана Хмельницького 469 тисяч 704 гривень. На цьому зупинятися не збираються. Наступною ремонтуватимуть вулицю 8 березня, але вже у 2018 році. Не оминули увагу і соціальні об'єкти Тячівщини. Так, за державні кошти капітально відремонтували опалювальну систему у садочку села Вишоватий. Заклад почав працювати з 1990 року. Саме стільки ж його не ремонтували. Зрозуміло, що опалювальна система ДНЗ теж потребувала відновлення. Труби проіржавіли в деяких місцях і система прийшла повністю в непридатність. Це створює нам досить великі проблеми, тому що ми не дотримуємося температурного режиму, який би мав бути у даній установі. У садочку 77 дітей – це вихованці різновікової групи та шестирічки. Хоча у закладі можна розмістити більше дітлахів і навіть бажаючи записані у чергу, та поки не відремонтують опалювальну систему, нову групу не відкриють. На заміну старих труб та батарей коштів у сільській скарбничці не вистачило. Минулого року подали документи на участь у конкурсі та проект не пройшов.
Заступник голови районної ради на даний час Грабер Ігор Іванович, він побачив нашу проблему, звернувся до народного депутата Петьовка Василя Васильовича, який посприяв виділенню коштів, як вже сказав Василь Юрович, для ремонту нашої системи опалення. На заміну опалення були виділені кошти з державного бюджету в сумі 300 тисяч гривень. Кошти вже почали освоювати. Вже тиждень, як у приміщенні садочку, працюють підрядники. Наприкінці тої неділі почали робити демонтаж, завезли матеріал, почали робити демонтаж старих батарей, отоплення старого. Тепер встановлюємо все нове, плануємо за цей тиждень в середині все закінчити. Наступного тижня планують розпочати надвірні роботи. І найближчим часом після тестування запустять нову систему опалення, аби вихованцям садочку було тепло і комфортно. Також і субвенції 600 тисяч гривень виділили на капітальний ремонт опор мосту через річку Тереса у селі Красна. Нагадаємо, єдиний транспортний міст роками був у аварійному стані. Місцеві жителі з острахом долали небезпечну переправу. І ми б хотіли, що чим майскоро зробити цей мост, бо не можеш їхати. Загалом за сприяння народного депутата Василя Петьовки на його виборчий округ, а це Тячівський та Рахівський райони, протягом цього року надійшло 20 мільйонів гривень державної субвенції. Ще 5 мільйонів надійде найближчими днями.